5 червня, працює медіа-центр «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. І зараз у нас відбудеться обговорення результатів соціологічного дослідження щодо ставлення росіян до продовження війни. Представлю наших учасників. Це Вадим Денисенко, політолог, Ігор Тишкевич, експерт Українського інституту майбутнього, і Володимир Нагірний, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас. Отже, пане Вадиме, я думаю, що власне варто почати з презентації результатів соціологічного дослідження. Воно проводилося на території Російської Федерації. Перш за все, хотілося б дізнатися, як саме воно проходило, як можна провести наразі соціологічне дослідження на території ворожої держави. Ну і власне, якими є результати, якими є ставлення до мобілізації росіян, оцінка власних втрат і ставлення до переговорів. Дуже дякую за можливість зараз виступати. Доброго дня всім. Отже, це соціологічне дослідження не перше, яке робиться нашою командою на території Російської Федерації. Фактично, з початку повномасштабного вторгнення ми проводимо соціологію на території Росії для того, щоб розуміти, що відбувається в Росії, для того, щоб правильно мати можливість ставити акценти і не тонути в міфах, в яких, на жаль, в принципі, українське суспільство, і не тільки українське, на жаль, і західне суспільство також, дуже часто починає тонути, вигадуючи собі ті речі, яких насправді не існує, або додумуючи страхи, яких насправді не треба боятися. Відносно методології цього дослідження, то методологія дослідження – це телефонник, проводився на території всієї Російської Федерації, похибка не більше, ніж 2,85%. Тобто, в даному випадку, це традиційне наше дослідження, яке ми проводимо фактично весь час. Отже, перше питання, яке ми задаємо з місяця в місяць, це в правильному чи неправильному напрямку рухається ситуація в Російській Федерації. На жаль, станом на зараз можемо говорити про те, що ситуація в Росії де-факто протягом всього останнього періоду, починаючи з жовтня 2022 року, показує нам цифру приблизно в районі 73%, коли населення говорить, що воно рухається в правильному напрямку. Це не значить, що всім добре живеться, це не значить, що всім дуже добре. Правильний і неправильний напрямок – це ставлення до того, куди рухається держава і куди ведуть державу її очільники. На жаль, в принципі, ця цифра є майже константою, майже стабільною фактично для всіх періодів. Є невеликі спади, коли відбуваються якісь певні катаклізми, ну там, наприклад, мобілізація або ще що-небудь, але в цілому 73% так чи інакше говорить про те, що Росія рухається в правильному напрямку. Якщо говорити про те, що може покращити ситуацію, то для нас дуже важливо, що завершення війни 38%, нічого не міняти 35%. Оце, власне кажучи, ті цифри, на яких треба звернути увагу, але завершення війни стає одним із найважливіших взагалі факторів, і взагалі війна – це ключовий на сьогоднішній момент, так чи інакше, фактор для сприйняття того, що буде або чого не буде з росіянами. В принципі, один із найважливіших моментів полягає в тому, що станом на зараз в Росії ми можемо говорити про те, що частково починає погіршуватися матеріальний стан, і це починають відчувати велика кількість росіян. Тобто, якщо говорити про те, покращилось чи ваші, ми запитали, як змінилися ваші доходи, зарплати, премії, надбавки за останні півроку. Покращилось або суттєво покращилось, говорить 32%, нічого не змінилося 45%, і 23% говорять, що ситуація у них погіршилася. Але далі йде уточнююче питання, це, власне кажучи, ми традиційно задаємо ці питання про те, чи шукаєте ви додаткову роботу чи підробітку. В принципі, шукаю і знайшов 20%, шукаю і не знайшов 18%, не шукав 61%. Тобто ми можемо в цілому говорити про те, що 38% змушені шукати додаткову роботу, а значить, ну, в принципі, можемо приблизно говорити, що як мінімум третина, трошки більше третини населення Російської Федерації відчуває погіршення свого життя і, в принципі, воно змушене шукати підробітки і думати про те, як виживати далі. А далі є найцікавіше питання, яке, в принципі, найточніше пояснює економічний стан середньостатистичного росіянина. Ми запитали про те, чи є у вас збереження, чи є у вас гроші для того, щоб... Чи є у вас відкладені гроші на випадок, якщо ви втратите роботу або ще що-небудь. У мене нема збережень, відповідає 46%. Фактично, половина населення говорить, що у них немає ні копійки грошей, навіть на один місяць збережень. На один місяць це 17%. Від місяця до півроку 17%.
17%, ну і так далі, там уже ситуація в людей більш-менш нормальна. Але в цілому перші два пункти, у мене нема збережень, і збереження на один місяць – це найнижчий рівень життя у людей, які розуміють, що у них, в принципі, в перспективі немає нічого, якщо вони втрачають роботу. Тобто в сумі можемо сказати про те, що 63% росіян не мають на сьогоднішній момент взагалі збережень. І оце, насправді, от ключова цифра того, що насправді відбувається з економікою і з економічним станом в Російській Федерації. Тому що російська влада говорить про величезні підйоми, про страшні зарплати, пенсії, збільшення і так далі, і так далі. 63% немає можливості прожити більше одного місяця без при втраті роботи. При цьому, значить, ми запитували один із найважливіших моментів, це, в принципі, всі дуже люблять порівнювати сьогоднішній день із 88-89 роками з розвалом Радянського Союзу. Але тоді в Радянському Союзі зникло все з полиць. Станом на зараз немає взагалі ніякого дефіциту із товарами або серйозного дефіциту з товарами в Російській Федерації, але в той же час пересічний росіянин все більше і частіше стикається із неякісними товарами, тому що виробник має робити дві речі. Або він повинен підвищувати ціну свого товару, або понижувати якість. І, в принципі, дуже часто він понижує якість. І отут ми запитали, в якій групі товарів ви стикалися з неякісними продуктами за останні півроку. В ніяких – 41%. І далі йде продукти харчування – 38%. Тобто, фактично, до 40% людей, в принципі, 40% росіян говорять про те, що їжа, яку вони споживають протягом останнього часу, погіршилася в своїй якості. Якщо говорити про те, які це продукти харчування, це, перш за все, м'ясна продукція, ковбасна продукція, молочна продукція, пиво, цигарки, тютюнові вироби, і ряд, шоколад і ряд інших речей. Тобто тут дуже чітко видно, як працюють санкції. Тобто там, де потрібні західні технології, або вийшли компанії, ну, як певна промисловість, яка вийшла із західної певної промисловості, яка вийшла з Російської Федерації, різко погіршується якість товарів. Далі ми запитували ряд питань, які пов'язані, власне, вже безпосередньо із війною. Традиційне для нас питання, як ви вважаєте, чи співмірні економічні затрати Росії тим досягненням, які були зроблені в ході так званого СВО? Сизмірімо 25%, втрати більші, ніж досягнення 36%, досягнення більші, ніж втрати 18%, втрати, важко сказати, 20%. Важко сказати, це можна прикласти, як боюся сказати. І тут ми бачимо вже ситуацію, коли в принципі 36% говорить про те, що втрати більші, ніж досягнення. В той же час, ну, десь перший і третій пункти можна додавати, і можемо говорити про те, що 43% говорить про те, що досягнення більше, ніж втрати. Але в цілому, якщо ми розуміємо, що 20% боїться говорити, ситуація в Росії 50-50 на сьогоднішній момент. Тобто вони, практично половина вважає, що втрати співмірні із затратами, інша половина вважає, що це не так. Також протягом останнього часу все більше говориться про так звану неоандроповщину, про те закручування гайок в Російській Федерації. І тому ми запитали одне з найважливіших моментів для того, щоб розуміти, як росіяни будуть сприймати подальше закручування гайок в Росії. Два запитання. В принципі, перше питання – чи підтримуєте ви, щоб російські силовики отримали більше повноважень? І тут ми маємо ситуацію, що повністю підтримую або частково підтримую 49% і, скоріше, не підтримую повністю, не підтримую 38%. Тобто, на жаль, маємо ситуацію, так, ну і 13 боїться відповісти. Тобто, маємо ситуацію, коли фактично половина населення буде підтримувати посилення ролі силовиків. І паралельно ми задали один із контроверсійних питань, чи має право з вашої точки зору поліцейські відкривати вогонь в людних місцях. І тут ми бачимо прямо протилежну історію. Фактично 77% виступає категорично проти. Тобто в цілому прикласти на людську мову це можна так, що росіяни не проти, щоб силовики отримали більше повноважень, але при цьому не дай Бог, щоб це торкнулося безпосередньо мене.
Наступне питання. В якій мірі, за вашою думкою, Росія досягла ціли СВО? Повністю досягла і частково досягла 39%, не досягла або повністю не досягла – це 46%. Тобто в даному випадку можемо говорити про те, що населення вважає, що не досягнуті цілі СВО як такі. І далі одне з найважливіших питань. Що для вас важливіше? Припинення бойових дій чи утримання нових територій? Припинення бойових дій зараз – це 46%. В травні було 50%. На жаль, це зменшується ситуація, і люди, росіяни, починають звикати з війною. Втримання нових територій – 34% було в лютому, і зараз це 40%. На жаль, вони починають все більше думати про те, що нові території, так звані нові території, точніше, це, власне, їхня територія, і тому вони повинні її утримувати і за нею воювати. Це, насправді, для нас є достатньо негативний сигнал, тому що російська пропаганда починає доходити до великої маси росіян. Далі ми запитали, як ви вважаєте, чи відбувається на сьогоднішній момент мобілізація. Ствердно говорить 40%. 40% говорить про те, що станом на зараз в Росії відбувається мобілізація. При цьому 50% говорить про те, що ні або скоріше ні. 10% немає відповіді на це питання. На жаль, тут ситуація така, що ми повинні розуміти, що Росія протягом останніх 2 років з великої мобілізації осені 2022 року зробила величезну масу висновків, і вона перевела всю свою мобілізаційну машину в електронне русло. Тобто на сьогоднішній момент вони відтестовують, чи дотестовують, точніше, електронні повістки для призовників. І, на жаль, ми повинні розуміти, що повторення осені 2022 року із масовими протестами, виступами не буде по одній простій причині. Тому що все буде сховано через електронні повістки, через сайт госуслуги, і все це буде йти значно тихіше і простіше, ніж це відбувалося в 2022 році. Просто коли ми робимо аналізи того, що відбувається в Росії, і зараз багато хто говорить про те, що от почнуться мобілізаційні бунти. Їх зробити буде набагато тяжче, тому що вони відбуватимуться в зовсім іншій формі, і зараз відтестовується вся репресивна машина для того, щоб бунтів як таких не було. Але при цьому, що для нас дуже цікаво, чи є ви військовозобов'язаним? Ствердно відповідає лише 27%. Тобто, люди бояться відповідати на це питання. Далі йдуть уточнюючі питання, які дають там більш чітку відповідь на питання, що ж буде із мобілізацією, яке ставлення до цього росіян. Яка, на вашу думку, вірогідність того, що когось із вашої сім'ї буде мобілізовано? Це уточнююче питання, яке дає можливість зрозуміти, насправді, що відбувається. Висока 11, 50, 31%. Тобто, в цілому 44% вважає, що вони знаходяться в зоні ризику. Тобто, їхні сім'ї знаходяться в зоні ризику. На жаль, тут ситуація така, що 50/50, фактично 50% населення вважає, що воно не знаходиться в зонах ризику. І далі одні з традиційних для нас, одні з найважливіших для нас питань – це оцінка того, які втрати має Російська Федерація на сьогоднішній момент. Є ли серед ваших рідних і близьких мобілізовані? І тут ми маємо 33%. Тобто тут трошки інша ситуація, насправді, ніж ми бачимо це в попередніх відповідях. Чи є серед ваших рідних і близьких поранені? 19%. Кожна п'ята сім'я говорить про те, що є у них поранені. Це, справді, дуже високий процент. Пропавши в плен 1%, і ті, хто загинули, іще 20%, 19%. Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли 40% населення Російської Федерації говорить про те, що серед їхніх близьких, це найближче оточення людей, є поранені і вбиті. Тобто, що відбувається із на фронтах, вони більш-менш починають розуміти. І тут для нас є наступне питання, не менш важливим, це те, що справді відбувається прозріння, і люди перестають боятися говорити про реальні втрати, які має на сьогоднішній момент Російська Федерація. Ми задаємо ключові для нас питання, це 20 тисяч, 100 тисяч вбитих і від 100 тисяч більше. Тобто, ви можете побачити динаміку. Вперше, цифра тих, хто вважає, що більше 100 тисяч вбитих, склала 28%. Тобто третина населення нарешті почало говорити про реальні втрати. І ще 22% говорить від 20 до 100 тисяч. Тобто, в принципі, це люди, які розуміють, що відбувається, але вони бояться про всяк випадок це відповісти. Тобто, в цілому можемо сказати, що 50% точно це можуть говорити, і ще 32% боїться на це питання відповісти. Тобто, в цілому ми можемо говорити про те, що росіяни на цей момент, от зараз ми можемо вже чітко сказати, що вони почали реально розуміти, які реальні втрати несе Російська Федерація від війни на території України.
В принципі, ми запитали, чи вважаєте ви, що співмірні людські втрати чи досягнення, які були досягнуті в ході так званого СВО. Власне кажучи, так, співмірні людські втрати і досягнення 20%, втрати більші, ніж досягнення 49%, досягнення більші, ніж втрати 14%, тяжко сказати 15%. Тобто, можемо говорити про те, що на сьогоднішній момент в принципі, 50%, знову ж таки, ми маємо ситуацію, коли 50% вважають, що втрати більші, ніж їхні досягнення, інша частина інакше вважає. Але і при цьому 15% боїться відповісти. Тобто ми маємо тут ситуацію, коли фактично десь половина на сьогоднішній момент населення Російської Федерації вже починає адекватно розуміти, що відбувається і як це відбувається. Реально це величезний прорив, тому що іще півроку тому ця цифра була значно меншою. Ну і наостанок ми запитали відносно паводків, які відбувалися в Російській Федерації, для того, щоб просто розуміти, що думають люди. Тобто, відношення до паводків. Ми запитали, хто винен. Ніхто не винуват, винувата природа. 47%, тобто половина населення боїться взагалі що-небудь сказати. Виключно на найнижчий рівень переноситься голови посілків і поселень. 41%, все інше це в межах похибки знаходиться. І, власне, після цього ми запитали, чи потрібно змінювати керівництво. Однозначно, да, потрібно, я б скоріше, да, говорить 59%, і 34% говорить про те, що не потрібно змінювати. Але коли ми запитуємо далі, а кого потрібно міняти, на центральну владу спихують лише 26%. Тобто ми можемо говорити про те, що лише чверть населення, ну і це взагалі це традиційна цифра, 23-25% це антипутінське населення. По інших наших соціологічних дослідженнях ми бачили, що тут в російському суспільстві є приблизно до чверті населення, яке вважає, що в усьому є антипутінським. Все інше бояться навіть подумати про те, що можна критикувати Путіна. І тому керівників регіонів треба міняти 67%, глав поселення 41%, і когось із центральної влади лише 26%. Тому маємо от такі от цифри. Я, власне кажучи, завершив презентацію. Дякую. Дякую, пане Вадиме. Таке питання щодо вас, ви зазначили, що такі дослідження проводяться періодично, тобто, в принципі, регулярно. Можна так регулярно, і можна в принципі спостерігати вже якусь загальну картину щодо зміни суспільної думки в Російській Федерації. Деякі слайди вже показували на цифрах, як ці зміни відбуваються. Але цікава ваша думка, як взагалом за останні, скажімо, 2 роки змінилася ситуація в російському суспільстві щодо питань так званого СВО, щодо питань мобілізації, ну і взагалі соціальні і політичні настрої. Ну, розумієте, тут дуже тяжко говорити про середню температуру по палаті, тому що занадто широке питання. Тобто в кожному конкретне питання має свою конкретну відповідь. Якщо говорити про ставлення до мобілізації, мобілізація залишається одним із 2 найбільших страхів, які є в російському суспільстві. Вони найбільше бояться погіршення матеріального стану, це на першому місці. І на другому, це, да, і вони дуже чітко вже вперше, насправді, ми можемо говорити, що протягом останніх 3 місяців можемо чітко говорити про те, що велика частина росіян, уже більше половини населення, чітко пов'язують погіршення свого життя із війною. Які вони висновки роблять, це вже трошки інше питання. Другий момент, це відносно мобілізації, вона стала зараз проблемою №2, тобто приблизно півроку тому вона перестала бути проблемою №1, вона стала проблемою №2. І головне ставлення до неї, це головне, щоб мене пронесло, і дай Бог, щоб я не попав туди. Щодо всього іншого, реально, ну, це значно ширше треба говорити. Дякую. Я бачу, що пане Ігоря є що додати. Ну і, зокрема, хотілося б почати вашу думку також, чому для нас, українців, для України важливо розуміти, що відбувається в Російській Федерації, які там настрої. Ну, давайте. Почну з другої частини. Ну, було б дуже нелогічно в стані війни не знати, що відбувається у твого ворога. Тому що якщо ми любимо говорити про інформаційні атаки, інформаційні операції Російської Федерації, ну, перепрошую, це рух 2 сторони. І це трагедія України станом на сьогодні, що досліджень саме, що відбувається в Росії, в Україні дуже мало або майже немає.
Це реально трагедія, тому що наш ворог, він досліджує, відповідно, він спробує підігривати інформаційно, становись фізично, якимись фізичними заходами, ці точки, ці крапки, які для нас є тригерними. Вони грають на настроях, ми – ні. Максимум, на що спроможна, на превеликий жаль, зараз наша машина, це під назвою «Інформаційна війна» говорити про боротьбу з фейками. Хоча це 1/20 від інформаційних операцій. Тепер щодо настроїв населення, щодо мобілізації. Так, пересічний росіянин, він думає, як би йому не потрапити під мобілізацію. Але при тому, якщо ми подивимось на зміну системи, от Вадим вже говорив і про електронну систему, яка не така помітна, яка не дратує, не напружує, менш напружує населення. А є ще одна річ, згадайте першу частину слайдів, там, де про матеріальне становище. Це питання, з однієї сторони, немає заощаджень, з другої сторони, у частина населення покращило становище. І насправді в депресивних регіонах, це не лише національні республіки, це депресивні регіони на зразок там Псковської області, тощо, система рекрутингу за гроші, вона, на жаль, працює. Тому що для значної частини населення, от які закредитовані, а росіяни закредитовані дуже, дуже міцно, для них варіант навіть кредитних каникул, якщо є можливість заробити для домогосподарств, для родини, на кимось, чи то цей чоловік повернеться живим, в труні, калікою, байдуже. Головне, що для них це можливість вийти на новий рівень життя. Реально новий рівень. І саме тому так, з однієї сторони, немає заощаджень, з другої сторони, частина говорить і буде говорити про покращення. Тому що, якщо ми подивимось на процес, навіть на зміни в елітах, то через Міністерство оборони, те ж саме, от, бойові, там, гробові, закаліства, пішли достатньо потужні кошти. І для деяких регіонів вони стали реальним засобом, реальним механізмом впливу на настрої. Тому в даному випадку так відбувається така собі стабілізація, де одні бояться, але якщо вони потрапляють, ну, вважаю, що, ну, гаразд, потрапили. Дякую вам. Пане Володимире, слово вам. Цікавить ваша думка щодо основних проблем, які випливають, власне, з результатів цього дослідження, які існують в Російській Федерації. Ми бачимо, да, там, і пан Вадим зазначав, що є певні страхи, і ми бачимо це у відповіді на запитання. Є певні контроверсійні думки, які ми побачили також на основі цього дослідження. Тож, на вашу думку, які ключові проблеми наразі є в російському суспільстві? Ну, я не буду повторюватися, говорити про так ті речі, про які вже колеги сказали, тобто про матеріальний стан, про страхи, пов'язані з мобілізацією. Я спробую, скажімо так, подивитися на дані цього дослідження поміж рядків. От, тому що з одного боку ми бачимо дійсно, ну, велетенські цифри декларування того, що справи йдуть у правильному напрямку. І тут слід зазначити, що це не тільки результати нашого дослідження. Якщо подивитися російські соціологічні дослідження, які є у відкритому доступі, то приблизно ті самі цифри. Причому ті самі цифри і в провладних дослідженнях, і в дослідженнях там умовної російської опозиції. Тобто Russian Field дає приблизно ті самі цифри, що й в цілому. От, тобто ситуація дійсно така. От, але є моменти, на які варто звернути увагу. Коли ми говоримо про Росію, то перше, от про російський соціум, перше, на що треба звернути увагу, це соціум, який орієнтований виключно вертикально. Тобто у них будь-яка проблема, вони з нею звертаються до влади. Для них все, от буквально, соціальне життя, воно відбувається за участі влади. Дуже слабкі горизонтальні зв'язки. Фактично немає громадянського суспільства. Немає навичок вирішення проблем, от, по
горизонталі. Так? Відповідно, повна залежність від влади саме як соціальної одиниці для росіянина – це, ну, нормальна ситуація. Так? І в цьому є і певна проблема. Чому? Тому що, з одного боку, вони дійсно підтримують владу, в них дійсно є провоєнний консенсус і підтримка політики, яку проводить Путін, і яка спрямована на реваншизм, на повернення там російської величі, на підкорення України, ну і таке інше, весь оцей набір там пропагандистський, вони це цілком щиро підтримують. Але з іншого боку, і це якраз видно з дослідження, вони починають задумуватись про ціну. І коли мова йде про те, що рано чи пізно їм доведеться робити вибір між, ну, між холодильником і телевізором, як так прийнято говорити, тобто між тим, щоб продовжувати підтримувати пропагандистські наративи в ситуації, коли погіршується життя, чи ставити питання. В них виникне необхідність ставити це питання, але механізмів постановки цього питання немає. На сьогоднішній день ми бачимо в Росії лише один поки що при приклад горизонтальної взаємодії і спроби якось тиснути на владу, це рух дружин мобілізованих. І то ми бачимо, що, ну, він слабкий насправді. Але в ситуації, коли немає інших якихось таких подібних форм активності, він стає помітним. Як це, ну, спрацює в подальшому, говорити поки що важко. За умови, коли немає просто-напросто навички до горизонтальної взаємодії, сподіватись на те, що це призведе до якихось проблем от, і в Росії саме, і появи точок розколу саме по цій лінії, досить важко. Але з іншого боку, ключова на сьогоднішній день проблема саме от на російській вертикалі – це порушення суспільного договору чи соціального договору, точніше, неформального соціального договору, в рамках якого влада забезпечувала росіянам більш-менш пристойний рівень життя і, ну, певне його покращення, так? От, а в обмін на це росіяни відмовлялися від, ну, власне, від громадянської поведінки, від будь-якого тиску на владу і не втручалися у справи влади. Зараз ми бачимо ситуацію, коли влада все менше здатна задовольнити вимоги росіян щодо матеріального стану, і це видно по дослідженню. Але з іншого боку, росіянам нема що протиставити. Влада поступово це розуміє, збільшує тиск і, як то кажуть, закручує гайки. В рамках от концепції неоандропів, про яку говорив Вадим, влада бачить, що населення десь з'являються якісь елементи невдоволення, і відповідно вона починає ці елементи невдоволення придушувати за допомогою силових методів. І в принципі для нинішніх російських еліт, які ще пам'ятають добре період Андроповщини, їм здається, що це оптимальний варіант реакції. До чого це призведе? Ну, тут поки що мало досить даних для того, щоб прогнозувати, але можуть бути, от, скажімо так, набір опцій від встановлення абсолютно тоталітарного режиму до знаменитого і оспіваного російською ж культурою руського бунту, безсмисленного і безпощадного. Ймовірність крайніх оцих от сценаріїв, вона на сьогодні виглядає дуже низькою, але те, що процеси відбуваються саме на вертикалі, ну, досить важливі, так, для того, щоб побачити, як далі будуть розвиватись події. Це показує і дослідження, яке презентоване сьогодні, і всі інші. Тобто, і це тільки підкреслює те, що ми повинні дуже чітко стежити за тим, що відбувається і на Росії, і реагувати. Пане Ігоре, прошу. Дивіться. Так, російське суспільство, воно вертикально орієнтоване, і так, у Росії зараз відбувається фактично переформатування системи прийняття рішень. Це можна говорити, є концепція, яку сформулював Вадим, він називав неандроповщину, я називаю це неоцарізм, але фактично ключові тези у нас співпадають. Питання в тому, що та
Так, є 25% населення Росії, яке замислюється, готове перекладати провину або звинувачувати в своїх негараздах владу на самому версі. А що останні 75? Отут, якщо брати саме неоцарізм, давайте згадаємо дуже класну формулу «Цар хороший, боярі плохі». І ця формула в Росії, на превеликий жаль, працює. Навіть в цьому соціологічному дослідженні, останній, передостанній слайд, хто винен в паводках? Природа. Чи треба знімати губернаторів? Так, треба. Цар хороший, бояри плохі. І це мультиплікується в тому числі на місцеві еліти, тому що я хочу нагадати, що так звані бояри в регіонах, ці самі губернатори, це так звані парашутисти. Тому що станом на сьогодні Російська Федерація говорить про разом з окупованими територіями України 89 суб'єктів федерації, 86 вже з них губернатора, виконуючи обов'язки губернатора, жодного дня до цього не жив на території регіону, яким він керує. Це відсікає від систем прийняття рішень і від бюджетних коштів місцеву еліту, місцеві клани. Раз. І це зменшує можливість, ну, називаємо так, регіонального руського бунта або не руського бунта. А з другої сторони, це от є цар Путін і боярі, це і губернатори, все інше. І те ж саме створюється на регіональному рівні. Якщо ми подивимося сьогодні, так, є запит. Є зростання от питань, а чи досягли ми своїх мет, чи все в Росії гарно. Реакція Кремля. Ну, станом на сьогодні, це ще не кінець, це ще не фінал. Хтось пішов на підвищення, хтось подав відставку, але додатково до єдиного дня голосування ще додаткові позачергові вибори будуть, якщо не помиляюсь, вже в 7 суб'єктах федерації. Я думаю, що до кінця цього місяця ця цифра зросте до 10. І це будуть одні з самих масштабних виборів губернаторів в історії Росії за останні роки. Ось як працює ця формула. Тому на певному етапі каналізувати от таке невдоволення через відставки локальні, через перебудову системи влади, в принципі, у Росії отримається. І очікувати, знову-таки, як частина наших журналістів або політиків очікує, що от зараз в Росії полегне повстання, ні. На превеликий жаль, ні. З цим можна працювати, якщо вивчаєш, якщо знаєш, куди на що тиснути. Але для цього треба вивчати. Дякую. Я запрошую журналістів долучитися до розмови. Якщо у вас є запитання, прошу, ви можете їх поставити. Можете підняти руку, і ми передамо вам мікрофон. Скажіть, будь ласка, скільки респондентів було опитано загалом? 200. Там на другому слайді, там повністю. Просто не озвучується. Да. Там на другому слайді там повністю озвучена вся методологія. Тобто це телефонне опитання, 1200 респондентів по всій території Російської Федерації, згідно із їхнім віковим і демографічним складом. І похибка не більше 2,85%. Дякую. Можливо, є ще запитання, уточнення? Зараз буде запитання англійської мови, якщо вам треба переклад. Я розумію, що навряд чи англійською. Ні, українською мовою. Я Єгор Шишереб, Дмитро звати. Я в минулому журналіст, зараз майор ЗСУ, тому... Але запитання в мене є якраз по опитуванні і загалом по ситуації. Ну, згадали, тут Володимир згадав про ці бунти, не бунти, виступи дружин мобілізованих, цей рух «Поверніть наших чоловіків». Бачили ми це відео, які жінок, які стояли перед Міноборони там на колінах, да, з плакатами. Їх було небагато, але вони стояли, потрапили в усі інформаційні мережі і в новини. Я правильно розумію, що це один з головних напрямків, саме підтримка пряма чи опосередкована цього руху, це один з напрямків от для ведення активних заходів, ну, для українських сил оборони, тобто для спецслужб, для підтримки подібних рухів, для того, аби все ж таки повалити чи принаймні хитнути цей путінський режим. Які ще ви бачите напрямки, ми можемо зараз розгойдувати інформаційно, да? Адже інформаційна війна зараз виходить дуже на серйозний рівень. Це запитання і до
Володимира, до Вадима. І друге запитання вже в продовження теми дружин і військових, про військовополонених. Це вже більше до Вадима. Вадима запитання. Зараз напередодні саміту миру в Швейцарії, який відбудеться 15-16 червня, Україна, влада, український президент, і в нас є спеціальний координаційний штаб, який займається обміном військовополонених, і головне управління розвідки цим питанням займається. Україна дуже активно просуває от в порядок денний, в адженду світову ідею обміну всіх на всіх. На поточний момент полонених українських на російських, я знаю, що росіяни дуже не хочуть міняти наших, оскільки знають, що їхні тут, вони вгодовані, вони чисті, вони поліковані, з ними нічого не станеться. Що відбувається з нашими, ми можемо судити по тих відео і фото от наших, як останній обмін, де люди просто як з концтабору нацистського вийшли. Вадиме, запитання наступне, чи ви запитували зараз, чи колись раніше, як взагалі росіяни ставляться до ідеї обміну всіх на всіх? Чи вони думають взагалі про своїх полонених, які перебувають тут в полоні, чи вони так само підтримують цю ідею, яку зараз українська влада просуває, чи це просто байдуже? От вони там сидять і в кінці війни колись вони вийдуть. Дякую. Да, ми задавали це питання в попередній хвилі опитування. Я не думаю, що ситуація могла кардинально помінятися. Станом на півтора місяці тому на запитання, чи потрібно обмінювати всіх на всіх, ствердно відповідає 58% росіян. Проти цього, категорично проти будь-якого обміну всіх на всіх, виступає 4%. Тобто в даному випадку всі інші це затрудняють з відповіддю і є певні там додаткові умови, наприклад, збільшити кількість росіян, а не українців. Ну, мається на увазі, щоб поміняти не всіх на всіх, а більше росіян мінялося, ніж українців. Але ще раз повторюся, абсолютна більшість росіян на сьогоднішній момент підтримує повністю ту ідею обміну всіх на всіх. І тобто це, звичайно, це одна з таких тригерних тем, я думаю, що для російського керівництва, тому що тему полонених вони взагалі фактично замовчують, і в російському інформ просторі теми полонених немає. Відносно першого питання, відносно жінок, я можу сказати про те, що ми регулярно запитуємо про діяльність подібних організацій, і тут треба чітко розуміти, що ну, скажімо так, м'які дії, ну, в лапках, звичайно, м'які дії російської влади щодо подібних організацій пов'язані із тим, що ці організації мають абсолютну підтримку російського населення. Тобто, чи підтримуєте ви, на запитання, чи підтримуєте ви діяльність подібних організацій, ствердно відповідає, ну, повністю підтримує або чітково підтримує, ствердно відповідають майже 70%, там в районі 67%, не в районі 67% сумарно відповідають на ці питання. Тут треба розуміти, що такі речі російська влада реально неймовірно боїться організації матерів і організації жінок. Чому боїться? Тому що вони пам'ятають все те, що відбувалося з афганською війною і чеченською війною, коли саме комітеті солдатських матерів відіграли одну із найважливіших ролей в донесенні правди з приводу того, що відбувається на полі бою і що відбувається навколо поля бою. І тут ми повинні сказати про те, що росіяни почали активно готуватися до зачистки всього цього поля організації матерів, починаючи з 2014 року, а особливо активна фаза почалася приблизно з 2020 року, коли фактично протягом 2020-2022 років всі більш-менш впливові організації, а їх було достатньо багато по території Російської Федерації, в кожному регіоні фактично була своя локальна якась організація, десь впливовіші, десь менш впливовіші, вони були або зачистені, або маргіналізовані, ну, тобто їх просто злили, облили помиями і люди вже не змогли піднятися, або ж в принципі їх перевели в розряд ворогів народу, дали комусь інагентів і так далі, і так далі. Але для нас дуже важливий аспект це те, що кілька днів тому, після того, як путь домой було визнано, ну, ключову на сьогоднішній момент організацію, яка займається питаннями військовослужбовців, організації жінок військовослужбовців була визнана інагентом. Керівник цієї організації в офіційному телеграм-каналі цієї організації сказала, нас признали інагентами, ну що ж, власть, іди на, і далі три букви. Тобто, в даному випадку це, по суті, вперше після Харківського прориву, коли на публічно люди, не прикриваючи своє обличчя якимись там іншими іменами,
прямо посилають владу, самі зрозуміли куди. І важливо, що влада не змогла нічим відповісти, вона боїться. Вона на сьогоднішній момент, в силу того, що я говорю про те, що фактично майже 70% підтримують діяльність цих організацій росіян, вони бояться приміняти до них силу, і тому вони бояться їх, в принципі, хоч якось заторкнути. Але працюють, я розумію, що повально працюють з іншими людьми, які хоч теоретично хотіли б приєднатися до їхньої діяльності. Пане Володимире, прошу. Та, я якраз от про цей от епізод з кадрами представниць, дружин, мобілізованих біля Міноборони на колінах. Там цікавий момент, якраз не було серед організаторів цієї акції, власне кажучи, «Путі домой», який перед цим, от те, що Вадим все розповів, був оголошений іноагентом і відповів різко. От, я так розумію, що були представниці от, на акції, але не було серед організаторів. Тобто, скоріш за все, це теж такий елемент роботи російської влади з цим середовищем, коли з одного боку, нібито вони отримали жорстку відповідь, а з іншого боку, через всі там напівлегальні російські провладні інформаційні ресурси йдуть кадри, де ці дружини не посилають владу, а стоять на колінях і просять. Тут до них виходять представники Міноборони, починають там розказувати, що та ви не можете вважати себе громадянами Росії, та ви те, та ви інше. І, власне кажучи, створюється певний хаос в інформаційний для того, щоб демотивувати от тих, хто потенційно може приєднатися. От щодо того, чи є це основним напрямком саме нашої там якоїсь інформаційної роботи, мені здається, що тут це питання в першу чергу саме самих росіян. З нашого боку, при тих інформаційних можливостях, яких є, так, ми можемо десь зважати на це, десь можливо, там інформаційно підсвічувати і якось впливати в інші способи. Але питання в тому, що це те, що відбувається всередині російського соціуму. І нам, для нас насправді важливо, чи вдасться їм хоча б у цьому питанні якось конкурувати з владою саме населенню. При тому, що соціальна база дійсно висока. Тобто, якщо є 25% незгодних, то потенційно вони можуть себе проявляти. Вони проявляли себе там під час виборів, коли ходили підписуватись за Надєждіна, чи там створювали хайп навколо Дунцової, так? Тобто, але до прямої дії вони поки що не здатні, і це ще є певний потрібен на цей час. Я просто, пане Ігоре, я про інформаційні спецоперації більше. Знаєте, я просто згадаю історію ще Бенджаміна Франкліна, який там друкував в газеті, здається, Boston Chronicle фейкові випуски про те, що індіанці на замовлення англійців знімають скальпи там з дітей, з жінок, і потім це з'являлося в британській пресі, і таким чином американці в тому числі виграли війну за незалежність за свою. Тобто чи цей інформаційні спецоперації ще були з часів американської війни за незалежність, чи в наших цих спецопераціях ми маємо фокусуватися саме от на подібних історіях, зокрема от рух солдатських метрів. Нагадаю, що таким чином завершилася Перша чеченська війна. Дивіться, станом на сьогодні, якщо ми говоримо лише про солдатських матерів, на превеликий жаль, росіяни також спробують вчитися і часто густо успішно. Тому що, якщо ми беремо комітети солдатських матерів, там матері-патріоти тощо, вони паралельно створюють, називаємо так, кишенькові організації, прикормлені, пригодовані, і паралельно вони створюють хвилю, де родини мобілізованих або родини навіть тих, хто загинув, на телевізор говорять, як це класно. Тому що, на превеликий жаль, це працює також по різних напрямах. Тому що реально для частини населення, яке, припустимо, типовий ж приклад Тива, де з однієї сторони достатньо висока заробітна плата, з другої сторони біля 20% безробіття офіційного. І це означає, що у тебе є робота або на державній службі, а туди не всіх беруть, або в поліції, або в війську. І закредитованість.
І відповідно для цього регіону, для Псковської області, для Смоленської області, для часткової Іванівської області, варіант, коли чоловік, там, брат, тато пішов на війну і навіть не повернувся, але виплатили гроші, от для цих родин це реально працює. Тому брати лише в такому форматі, на превеликий жаль, ні. Але питання в іншому, що будь-яка інформаційна операція, ну, немає мейнстріму, немає однієї дороги, в яку просто вклав гроші, зусилля, і це спрацювало. В російському суспільстві сьогодні немає такого тригеру, але є достатньо багато дрібніших питань. Ну, паводок, з яким ми не спрацювали. Погіршення, от те, що в соціології показали, погіршення якості продуктів харчування. Те, що частково росіяни це показують дані в цьому, вони починають достатньо нервово ставитися до, ну, скажімо, співвідношень впливу Китаю, припустимо, і Росії. І на кожну з таких речей можна спробувати додавати просто своїх тестів. Фактично те, що роблять росіяни в Україні. У них немає мейнстріму, у них є спроба грати одразу на 10-15 тезах, які вкладаються в загальну конструкцію. Питання в тому, що в Україні, а хто у нас конструкцію цю створює хоча б? Ось і все. Дякую вам. Прошу наступне запитання, і воно вже буде англійською мовою, тож якщо треба переклад, будь ласка, скористайтеся. Доброго дня, Касі Юкаяма, Японія. Я б хотів спитати вас, ви говорили про російський інформаційний простір. Чи ви питали своїх респондентів про інформаційні джерела, звідки вони отримують інформацію? Дякую. Я ж можу українською відповідати, да? Не обов'язково англійською. В принципі, так, безумовно, ми регулярно задаємо це питання. В принципі, на сьогоднішній момент ми можемо сказати про те, що є два ключових ресурси, і я не відкрию тут велосипед. Це телебачення і це телеграм-канали. Тобто це головні інформресурси для російського населення. На третьому місці йде традиційний інтернет, ну, мається на увазі сайти, і потім іде YouTube, ну, і далі йде TikTok. Тобто, от, власне кажучи, вся ця історія. Але якщо ми говоримо про інформаційну картину, тут, звичайно, ми маємо велику відмінність між поколіннями, і покоління до 35 років, воно фактично не дивиться телевізор, покоління від 55 років уже багато читає телеграма, але при цьому телевізор у нього є домінантою. Дякую, можливо, є ще запитання? Ще раз, будь ласка. А як на вашу думку, як на вашу думку працює підхід України до роботи з російським інформаційним простором? Я дам відповідь наступним чином. Я дуже шкодую, що колективний захід, весь колективний захід, от починаючи від Сполучених Штатів Америки, закінчуючи всіми тими країнами, які приїдуть на Женевську конференцію, на сьогоднішній момент відмовилися від будь-якого ведення інформаційної війни на території Російської Федерації. Тобто станом на зараз ми можемо чітко сказати про те, що та ситуація, яка була під час холодної війни, коли існувала як мінімум BBC, існувала як мінімум «Голос Америки» і ряд інших видань, і які, в принципі, проламували інформаційну стіну в Радянському Союзі. На сьогоднішній момент колективний Захід, по суті, відмовився, категорично відмовився від ведення будь-якої інформаційної війни на території Росії. Захід справді підтримує медіа, які частково пов'язані із російською опозицією, ну, про це взагалі окремо можна говорити, але це точно не інформаційна війна, і це точно не те, що прискорює закінчення агресії Путіна проти України. Пане Ігоре, прошу.
щоб розуміти стан інформаційного простору Російської Федерації, ну, ми свого часу, коли робили доповідь, ну, до речі, всі троє робили в той чи іншій мірі, Вежа Кремля, це про стан російських еліт. Я сам аналізував серед іншого інформаційне поле. І хто є кураторами? На перший погляд подається, що так, є багато різних засобів масової інформації, але якщо ми беремо групи еліт, то дуже проста схема. Старий телевізор, перший канал, там тощо, це Ковальчуки. Газпром – це НТВ, перепрошую. Газпром-медіа – це новий телевізор, який умовно виник вже нещодавно, це на межі, там, ну, середини 90-х, це от не спадок від Радянського Союзу. Далі, якщо ми беремо старі засоби масової інформації, газети, інші, це Собянін, це десь військових, тощо. Якщо ми беремо сферу інтернет, це група Грефа Кирієнка, цілком. Тому що навіть група ВК формально належить «Газпром-медіа», але реально там керує син Кирієнка. Щоб ви розуміли, це всі російські пошуковики, це всі російські новостні агрегатори, це всі російські соціальні мережі. Це все в руках однієї групи, яка спеціалізується на роботі саме з молоддю. І було ще одне питання, а що з Телеграмом? І так, в 22-му році, за рахунок от таких турбопатріотів російських, Путін мав проблеми, коли були проблеми на фронті. Але зараз є і регулярні зустрічі з ключовими блогерами. Була третя війна за Телеграм, коли була арештована частина воєнкорів або мали проблеми. І зрештою, коли ми сьогодні вже були ось дослідження, коли говорили про спадок Пригожина, його групи телеграм-каналів, про так інформаційну так інтернатуру Європейського Союзу, виникло інше прозвище нового куратора, знову таки Кирієнко. Тому, якщо ми говоримо про російський інформаційний простір, то так, він може вдаватися різноманітним, але там є конкуренція між декількома групами впливу, які є групами навколо Володимира Путіна. І, відповідно, так, кожна вона має свою специфіку. Ну, припустимо, якщо ми беремо електронне видання, то Комерсант і РБК, вони бувають так, мацують глібу, де можна критикувати Кремль, де ні, просто роблять заміри. Хтось іде от таким, просто в пропаганда тверда. Але вони працюють на одне. І з точки зору точок входу на російський інформаційний простір, так вони поки що є. Тому що люди все ще цікавляться, але це, знову-таки, це інформаційна операція, інформаційна війна. Це означає, що такий канал, такі ресурси, якщо ти хочеш такі декларні ресурси, хочеш розкрутити, вони мають мімікрувати саме під російську. Тому що наївно, як коли у нас частина наших спікерів говорить, ми будемо українську мову працювати на Росію. Перепрошую, а хто прочитає? Так же саме українську мову на Польщу. Або на Маріуполь. Будь ласка. Дякую. Наступне питання, останнє буде на сьогодні. Дуже технічне питання. Скажіть, будь ласка, чи знали опитані респонденти, що це дослідження роблять українські соціологи? Це важливо зрозуміти, як чи вони йшли на контакт, власне, росіянин до українців. Вони давали правильні відповіді. От така відповідь. Я дякую нашим гостям. Я нагадаю, що ми обговорювали результати соціологічного дослідження щодо ставлення росіян до продовження війни. А медіа-центр «Україна. Укрінформ» продовжить свою роботу о 14-й годині. Будемо говорити про поточні обсяги і плани щодо експорту вітчизняної агропродукції і нові правила безмитної торгівлі агропродукцією з Європейським Союзом. Залишайтеся з нами.